Він вів за собою, він віддав своє життя за незалежність, волю України. Він навіть пожертвував особистим життям, не маючи ні дружини, ні дітей. Так українського громадського діяча, дисидента Василя Овсієнка згадує історик, його земляк Орест Максимів. 19 липня на 75-му році життя після тривалої хвороби зупинилось серце політв'язня радянських концтаборів. Він пробув у тюрмах та у засланні загалом майже 14 років. Був співкамерником Василя Стуса. Пан Василь Овсієнко унікальний тим, що він зміг запам'ятати десятки віршів Василя Стуса, які були написані ним в останні рік його життя в таборі. Він пам'ятає там останні дні, години життя, і він дуже багато зробив, щоб зберегти творчість і пам'яті про Василя Стуса. Народний депутат України Арсеній Пушкаренко особисто добре знав Василя Овсієнка. Розповідає, разом вони доклали максимум зусиль, аби популяризувати героїчні сторінки в історії України та постатей, які за цим стоять. Спільно навіть видали книгу «Біля витоків незалежності». Ця книга про 20 видатних особистостей, другу повна 20-го сторіччя. Тих людей, які своїм життям, як Василь Овсієнко, своїм життям виборювали незалежність, як і відомі особистості, як там В'ячеслав Чорновіл або там Анатолій Солов'янко, Василь Стус, так і маловідомий, там як Данило Шумук, який відсидів 40 років таборів, в тому в числі і польських, німецьких, ну і в більшості радянських. Історики кажуть, справою свого життя Василь Овсієнко вважав збирання інформації про політв'язнів, які зазнали репресій радянського режиму, і висвітлення та поширення правди про тогочасний устрій. Своїм головним багатством Василь Овсієнко вважав книги. Він завжди, коли приїжджав у рідне село, сходив із автобуса, так тоді називався громадський транспорт, і заходив у рідну школу. У школі він завжди приносив книги. Він говорив, це моє багатство, я не можу вам дати коштів, я не можу вам дати майна, це моє духовне багатство. Вшанувати пам'ять дисидента та політв'язня на Житомирщину приїхав і надзвичайний, і повноважний посол Естонії в Україні. Каймо Куск говорить, важливо пам'ятати таких людей та вписувати їх в історію, аби наступні покоління розуміли, як важко дається незалежне небо над батьківщиною. Це дуже важливо, тому що вони боролися проти окупації. Вони допомагали зберегти пам'ять про рух спротиву проти комуністів. На них тиснули усе їхнє життя. Ми маємо схожі ситуації, схожий досвід у Естонії. Країна була незалежною з 1918 року по 1939. Потім ми втратили це. Але дисиденти боролися проти окупації, щоб повернути нам незалежність. Це дуже схоже на дисидентів України, тому що латвійські, естонські, українські дисиденти об'єднувалися, щоб боротися проти радянської влади. Василь Васильович Овсієнко народився 8 квітня 1949 року у селі Ставки Радомишльського району. Пам'ять про борця за свободу і незалежність України народний депутат Арсеній Пушкаренко ініціює створення музею у рідній хаті Василя Овсієнка. Ми сьогодні з місцевою владою, я переконаний, це підтримує обласна влада, ініціюємо створення меморіального музею, його імені, музею історії дисидентства. Я особисто буду опікуватися цим питанням, тому що, по-перше, для мене це особисте питання, тому що ми з Василем Овсієнком багато зробили для історичної пам'яті, для популяризації дисидентського руху свого часу. І, звичайно, що це важливо сьогодні в історичному контексті, щоб не тільки про його особистість, але й про весь дисидентський рух. Ми пам'ятали, ми зберегли цю пам'ять, щоб те, що він збирав, те, що він множив, те, що він розповсюджував, щоб воно збереглося. І хоча Василь Овсієнко боровся не зі зброєю в руках, а словом. Саме завдяки таким людям Україна стала вільною і гідно продовжує боронити це звання. І зараз.